У Білгород-Дністровській міській раді розпочався дводенний робочий семінар для міст-партнерів проекту «Енергоефективність у громадах 2» за дорученням уряду Німеччини. На початку слово взяв заступник мера Альберт Алтухов. Він зазначив, що муніципалітет зацікавлений у впровадженні заходів енергоефективності у бюджетних установах. В минулому році виграли конкурс ДФРР термомодернізації шкіл саме для 11-го учбового закладу. Проект был у нас больше 20 миллионов, но его немножко ужали там до 15. В том году мы успели поменять порядка 520 окон, сделать откосы, сделать два инклюзивных туалета. Вот, и сейчас выходим уже на утепление самого здания. Вот, после этого мы проектировали установить туда индивидуальный тепловой пункт и уже работать в этом направлении. Садик номер 7, садик номер 3. У нас один проект уже готов по термомодернизации. Вот второй заканчивает работу. Заступник міського голови зазначає, що всі навчальні заклади Білгород-Дністровської лікарні та будівлю мерії мають намір термомодернізувати. Це зекономить бюджетні кошти. На семінарі були присутні представники міст-партнерів Глухів, Гадяч, Миргород, Покров, Токмак. Вони будуть вивчати специфіку впровадження муніципального енергетичного моніторингу у містах. Про останні новини проєкту розповів Володимир Перегудов. Перша головна новина – це те, що вже зараз, скоріш за все, з цього або наступного тижня ми підпишемо договір з Асоціацією енергоефективних міст України, і вони оголосять перший, як це, call for proposal. Приглашення к участі. Так, перше запрошення на участь до набір проєктів до співфінансування, тобто той фонд, що ми казали, на консультативні або інженерні послуги, які ви можете замовити в якихось компаній, що працюють в сфері енергоефективності. На другий день семінару заплановано відвідування школи номер 11, на прикладі якої учасники будуть навчатися робити експрес-енергоаудит, що є невід'ємним інструментом в муніципальному енергетичному менеджменті. Я не буду довго говорити. But for your understanding, I have worked in municipalities myself for more than 20 years in Germany. Я просто хочу сказати, що я у Німеччині більше 20 років працював у міськрадах. Yeah, and the first thing that we did back then was we had a look at our own buildings. І що ми тоді робили самі? В першу чергу ми оглядали свої власні муніципальні будівлі. Yeah, and I'm already not surprised, but happy about the examples you already mentioned here. І я не здивований, а навпаки дуже хочу чути про ті приклади, які ви навели на початку своєї промови. Because the municipal buildings are the buildings that we have 100% influence, and so we can start working with them and improve them. Тому що ті будівлі, які фінансуються з муніципального бюджету, це те, над чим ми маємо повну владу і що ми можемо контролювати. And this is already our third workshop. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.